Друзі, всіх вітаю! 4 серпня і ми з Растею приїхали на пляж Собачка. Сьогодні ми плануємо пройти вздовж берега від пляжа Собачка до Ланжерона. А це відео я хотіла би розпочати, привітати наших захисників. Сьогодні День повітряних сил України. Подякувати, по-перше, нашим захисникам. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам мирного неба і здоров'я. Друзі, не забуваємо донатити. Наша сила в об'єднаності. Тому допомагаємо нашим захисникам, тим самим приближає нашу перемогу. І не забуваємо про полеглих. Так, я хотіла би до вас звернутися з проханням підтримати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію буде в першому коментарі під цим відео. Якщо YouTube заблокує в цьому відео коментарі, то ця ссылочка буде під минулим відео. Попередньо зайдіть, побачите ту ссылочку, підпишіть, будь ласка, петицію і поширте її в своїх соцсетях. Дуже-дуже вас прошу. Тепер про погоду. У нас сьогодні щось кандубаситься і кандубаситься. Сонечко то заходить, то виходить. Хмари закривають, буває сонечко так, що становиться така темрява, ніби це ніч. Також ви знаєте, що вода в морі холодна. І коли ми були зранку, бажаючих купатися було не так багато. Подивимось, як виглядають пляжі в день. І дійсно, чи прибавилося тих бажаючих купатися. От. Підписана я ще на Дніпро, місто Дніпро. Да? І дивлюся, що Дніпро сьогодні, воно просто тоне. Тоне в зливі. В Дніпрі такий дощара там, ну не знаю, відео таке страшне просто, така злива йде і теж грім, блискавки, тобто, напевно, оці якісь погода псується по всій Україні, не тільки в Одесі. А у нас поки що ми тримаємось, дощу нема, але можливо все, хмари, я ж кажу, і вітер, нема, знаєте, начебто спокійно. Тут як закрути, таке, що зараз, думаєш, що зараз тебе знесе. От. І, ну, ходімо, ризикнемо, все ж таки спустимось до моря, може воно розпогодиться. Віримо в наше сонечко, що воно розгоне ці хмаринки. Ходімо. Друзі, спускаємось з французького бульвара на пляж Собачка. Подивіться, який тут спуск, відповідно, такий же самий підйом, тобто дуже крутий. Якщо ви захочете тут десь поряд винаймати житло, щоб ви це враховували. А ми тільки що йшли і бачили, йшло багато людей з пляжа, і вони так прям по пляжному одягнені, що тут недалеко десь винаймають житло. Ну, підйом тут дуже крутий. Друзі, я розпочала казати вам за житло, за зйом, за підйоми і таке інше. І згадала, що коли ми були на концерті Віктора Павліка, ми йшли через санаторій «Біла Акація», який теж знаходиться на французькому бульварі, дуже близько до моря. Там теж дуже крутий підйом. Ну, він тут неподалік. І саме в санаторії я побачила, що там є такий великий корпус. Корпус, він як багатоповерхівка, там дійсно чи 9 поверхів, а можливо і більше. І я бачу, що там живуть люди. Не було можливості спитати у кого, які умови заселення і таке інше, але вам я даю як варіант, щоб ви, якщо ви шукаєте житло, щоб ви подзвонили в санаторій «Біла Акація», на яких умовах можливе заселення. Ну, тому що такий корпус, і там заселять тільки якихось там хворих людей, тільки які приїхали на лікування в цей санаторій. Я думаю, навряд чи стільки бажаючих на даний час саме лікуватися, приймати у них якісь процедури. Звісно, що вони можуть здавати житло. Боже, що? А, кіцюня, фух, Растя, ти мене налякала. Іди до мене, Растя! Фух, Растя ще. Звісно, що вони будуть здавати житло як готель. Можна там поселитися. Тому ще раз «Біла Акація», в гуглі введіть. Растя ще. Подзвоніть і дізнайтеся. Друзі, ви бачите, ото спортсмен біжить? Що він тільки що сказав моїй Расті? Я йду, щось там задивилася, замріялася, все. І він Расті каже: «Привіт, толстуха!» Я кажу: «Що? Що ви сказали?» А він каже:
Та ні, то я жартую, у мене теж собачка, бла-бла-бла. Я кажу, не знаю, що там з вашою собачкою, моя не товстуха. Нормально? І він як побіг, він зрозумів, що це пахне вже смаженим. Що зараз буде? Я за Растю? Я за Растіньку за свою. Растиня, що ти робиш? Каже, привіт, товстуха. Нормально. Добре, що він навчився бігати. Вже нема. Бачите? Все. Оце новини дня. Сказати таке нам. О, Уся! Да. Чоловіки вже не ті, да, Растюня? Ні, ну це взагалі. Привіт, толстуха. Раз. Моє сонечко. Як це образливо звучить. Пляж собачка, а тут хто? Кисюні, да, Растюня? Пішли. Тут такі кисюні, що... Вони не будуть ні з ким розмовляти. Відразу дадуть на горіх. Ти бачиш, які вони? Товсті, такі хальоні. Це супер, це супер. Опа, оце да. Наметила містечко. Цікаво, вони тут зночівлює. Це да. Ой, клас, це сонечко виходить. Боже, клас. А море яке. Водолаз пішов он. Буде зараз плавати. Щось шукати. Растюня, ти бачиш? А у Расті кайфуліки, да, Растюня? Друзі, ми зустріли нашого глядача. Аміго, подивіться на цього аміго. Ні, на цього, що я так зневажливо? На цього аміго, подивіться. Ну просто на цю прелість, аміго. І він дивиться Растю. Добрий день, аміго. Як вам обстановочка на пляжі собачка? Подобається вам тут? Так подобається, каже аміго. Подивіться на це. Боже, я не можу. Можна тебе поцілувати, аміго? Я закохалася в тебе. Ми поцілувалися. Подивіться на цю прелість. Боже мой. А Растюня тим часом, вона ревнує. Вона не дозволяє. Ми вже самі його розмовляли, цілувалися. Але Растя гавкає. Зараз вона почне кусати мене, по-перше. А потім перейде на Аміго. А скільки йому? Піврочки, да? Так. 6 місяців. Боже мой, Аміго. Це ж треба бути таким красивим, а? Тут дівчата, напевно, всі за тобою бігають, да? Бігають. Ви цілувалися, Растюня? Зроби це ще раз. Растюнечка, а де Аміго? Растя, де Аміго? Так, а він у вас бігає сам чи ні? Чи тільки на ручках? Бігає? Бігає. Що прелість. Не шукай мене, а я на морі. Така капеліна, ну це вообще. Таки не впевнена, навіть на лавках стоїть якось. Пісок для нього складно, важко по піску. Ну, нюня, боже мой.
повністю налякала, аміго, боже мой. Ростюня, навіщо ти це зробила? Ну він же ж хороший хлопець. Ростя, це фанат твій. Твій фанат дивиться тебе, все, прийшов з любов'ю, а ти? Про нього буде травма, психологічна, боже, такі оченьоточки, моє сонечко. Друзі, ми прийшли в кінець, я хотіла вам показати творчість одеситів. А це герб України, але, напевно, так його не видно. То треба, коли ми будемо йти додому, якщо я не забуду, то ми піднімемось наверх, і я зверху вам покажу. Ну, я його вже показувала. Його вже в шторм, він був пошкоджений. Але хтось постійно його реставрує. Реставрує. Це якась восьмикінцева зірка. Там вон далі такі фігурочки з каменя. Баклани. Баклани. Ми можемо до них добратися? Друзі, вам видно? Вам як красиво, да? Сидять. Посідали. Супер, а море, яка чиста, прозора водичка. Боже, коли сонечко світить, воно взагалі неймовірне. І хто купається? Тільки діти. Тільки діти. Пляж собачка. Подивіться, яка краса. Тут не тільки з каменю роблять такі красоти, я з піску теж. Оля, они ж так люди. Макса брат ставил Друзі, я вже дивлюся зверху, що це не герб. Був герб раніше, а зараз не знаю, що це, але не герб. Переробили. Ну, зараз так, бачите? А он на матрасах як далеко заплили. Ще й в такий вітер. Боже, так приємно, ми тільки що стільки зустріли наших глядачів,
клас. І всі кажуть, дякуємо, приїхали завдяки вам. Або дивилися перед тим, як приїхати, за ваші обзори. От, будь ласка, електромобіль, який їде з Ланжерона в Аркадію. Повний. Ой, так приємно, да, Рець? Клас. І всі впізнають. І Растю каже, та, це ж відомий блогер. Вона робить, а знаєте, кого Растя шукає? Зараз я вам розкажу. От вона мене ревнує, да? То до собачок, то до людей. Мені не можна ні з ким розмовляти, нікого гладити. Що Растя робить? Вона мене не слухає. Я їй кажу, Растя, пішли. Ноль. Уваги на мене ноль. Щоб я їй не казала, вона навіть на мене не дивиться. Але коли я їй кажу, там Люба з дідом попереду, все. Вона... Растя, а де Люба з дідом? Вон вони. Шукай. Друзі, друзі, о Боже, неочікувано. Я вже забула, що я казала. Я в шокі. На чому я зупинилася? На тому, що я тільки кажу Расті, що Люба з дідом, так вона десь позаду мене, і я її зову, вона не йде до мене. Я тільки кажу, Расті, там Люба з дідом, вона починає бігти і шукати. Або Сергія, кажу. На Сергія вона теж реагує. Знову електромобіль. Бачите, вони один за одним їдуть. Приходимо в Савицький А, це екскурсійний, ще я розказую щось. Той просто один є і їздить. А ще, бачите, є таке, що щось історію розказує. Друзі, йдучи по трасі здоров'я, я побачила морська геофізична лабораторія. І тут я не знаю, це сьогоднішні дані чи ні. Погода сьогодні, температура повітря 24, давлення, температура води 19. Ну в це я вірю. Вірю. От я тільки що купалася, я таки подумала, градусів 19 вода. Була, мені здається, вчора холодніша, а сьогодні от так і є 19. По моїм відчуттям. Не знаю, чи це обновлена інформація, чи ні. Але мені похоже на правду. От зараз сидемо, проїхалась група велосипедистів, і вони як додатково зробили вітер, знаєте, отак. І я відчуваю знову цю вонь, що була сьогодні зранку. От сьогодні такий запах якоїсь гарі, чи, от я не можу сказати, ну якийсь то інший, ніж був декілька днів тому. От да, похоже, от знов вітер подув чи що. Біля моря його не чутно. А тільки ти виходиш, я, до речі, сьогодні ми з Растею зустрічали схід сонця, приїхала аж ну, к батькам, і теж, ну прям, я вийшла з трамвая, як воно воняє. От воняє, смердить. А, і дивилась в тіктокі дівчина з Пересипі. В принципі, каже, що у нас сьогодні так воняє гарі, чи я не можу зрозуміти. Все місто, по всьому місту воняє. Це не те, що якийсь то район, а по всьому місту. Боже, який жах. Кожен день різні запахи якісь, але вони ще невинесимі. Що це таке? І ніхто не дає інформацію. Ну, є ж мер якийсь, ну вийди, скажи, що люди, воняє, не хвилюйтеся, це то. Ми розслідуємо, чи досліджуємо, чи розслідуємо, чи вже знаємо, що це. Ну, взагалі, начебто нічого не стало. Кожен день, не те, що кожен день, а цілодобово.
якісь то запахи такі, що неможливо, воно і в горлі першить, і все. І ніхто нічого не дає інформації. Може то, може риба здохла, може ще хтось здох. Так скажіть, може. Є ж спеціалісти, які повинні це дослідити і сказати. Якось це незрозуміла ситуація. Оренда велосипедів та велоприцепів вміщує до двох дітей 150 гривень година. О, Растя! То ти можеш в прицепі бути. До двох дітей можна. Растю можна туди засунути. Спускаємось ми біля канатної дороги. Тут живуть багато кішечок. Растя про це знає. І вже дивиться, дивиться, куди бігти. Їх тут же ж годують. І ми приходили, ну ми взимку сюди приходимо годувати кішечок. А влітку їм є що їсти. Так, канатна дорога працює. Я, напевно, не буду більше купатися. Щось я йду, так трохи вітерець обдуває, і мені прохолодно. Не хочу. Купальник мокрий, все мокре. І воно... Шезлон, зонтик, столик 150, бунгало плюс столик 350. Масаж лечебний на пляжі. 250 гривень 20 хвилин. Що ще? Адвокат, кому треба. Теж є. Зрозуміли? Можна поїсти за це. Ми тут не разу не були з тобою, Растя. Чи смачно тут, чи не смачно, навіть не знаємо. Номера у моря від 1000 за добу. 0,50, 105, 94, 0,7. Ми йдемо, я де Растя? Растя вже сидить. Дівчина їсть. Растя сіла вже все. Растя! Подивіться, як вона в очі дивиться. Растя, а що це за поведінка, а? Ану, швидко вперед. Швидко вперед. Всі, хто не їсть, Растя там вже. Растя там. Я бігаю, не можу її забрати. Вона всіх просить, вже бракує. Це дівчина. Жовтий камінь. Тільки дівчата купаються, все. Друзі, пів на сьому вечора, ось так виглядає ланжерон. Нічого не знімала, поки ми сюди йшли. А чого? Тому що я постійно зустрічала своїх глядачів. У мене такого ще не було, просто якийсь аншлаг. Я себе відчувала зіркою. Тепер не Растя зірка, а я. А я. Стільки глядачів в один день я ще ніколи не зустрічала. Просто всі підходять, дякують. Ой, клас! Дякую вам, що ви в мене є. Дякую, дякую, дякую. Растюня, йдемо додому. Де Люба? Де Люба? Де Люба? Растя, вона не там. О.
Друзі, не забудьте, будь ласка, стосовно петиції. Підпишіть петицію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Все, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Холодно, бачите? Діти в кофтах, так тісно. Я йду рушником укутана. Шукає, шукає Любу. А де ж Люба? Де вона? Зрозуміли? Любу шукає, а мать їй не потрібна. Подивіться. Подивіться, а? Шукає, шукає. Все, друзі, пока-пока.